Але от коли вже тебе починає попускати від анестезії, тобі починається трошки жесті. Спершу ти все бачиш в тумані. Потім зір починає поступово повертатися, але разом із зором починає повертатися і з'являтися біль. Я не знаю, як це описати. У тебе не тільки, от як кажуть, як пісок в очах. Ні, не тільки це. У тебе болить от все око. Здається, ніби кістка також болить, ніби вона там щось зжимається, розжимається. Пісок в очах. Там було три види болю, і кожен промінчик світла це була просто якась, я не знаю, це було боляче. Це все поступово почало спадати вже через годину. У мене. От, а потім я ще випила Німесіла і лягла спати, і поспала, і прокинулась, і вже пройшли всі симптоми. Дуже цікавий факт, що я змогла записати ось той момент, коли я зрозуміла, що я, що до мене повертається зір, саме 100% зір. Зараз бахну Німесільчика і... Я уже вижу. Ай-яй-яй. Я вижу. Я не пам'ятаю, як це бачити. Типу, прокидатися і бачити своїми очима. Я не знаю, що це таке. От, тому я думаю, що завтра, коли я прокинусь, це буде шок. От. Стосовно операції, я взагалі собі все не так уявляла, як воно було насправді. На спочатку йшла підготовка до операції, тебе там одягають у халатик, в шапочку, все це. Потім тобі капають анестезію. Це дуже дивне відчуття, коли воно починає діяти. Твої повіки, вони ніби стають на тебе трошки малі. От ти їх починаєш відчувати максимально. Потім мене завели, поклали на операційний стіл. Мені вставили в око цей розширювач, щоб я не кліпала. І от на той момент, коли мені його вставляли, мені здається, що анестезія ще діяла не повністю. Тому я все це відчувала. І мені стало піпець як страшно. Дуже страшно. Я думаю, що це таке? Хлопці, зніміть, будь ласка. Потім все відбувається дуже швидко. І ти взагалі не можеш зрозуміти, що саме відбувається. Коли ставиться цей вакуум, у тебе як на якийсь момент пропадає повністю будь-яка картинка. Коли ми закриваємо очі, ми бачимо щось чорне. Коли там тобі це роблять, то у тебе взагалі ти немає, все, ока нема. І не було. Коли тобі надрізають цю сітківку і відштовхують в сторону, ти всього цього не відчуваєш, але ти просто бачиш, що перед твоїм оком отак от щось отак. А потім, не бійтеся, зараз поліється вода, хрест. А потім тобі кажуть, от зараз треба чітко дивитися на цей зелений вогник і нікуди нічого. Бц-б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 ц
горілого ока. І ти більше ти не хочеш дивитися більше нікуди, окрім цього зеленого вогника. Існує тільки він. Найсмішніше це коли тобі повертають цю сітківку на місце. Тому що, от знаєте, як на заправці тобі скло протирають в машині, от приблизно ти саме ти бачиш, тільки з твоїм оком. Нічого я ще не встигла зробити, не подихати, не поплакати. Вже вони переходять на інше око, і вже знову треба дивитися на цей зелений вогник і не випустити його, а там є ще червоні вогники. Я дуже хвилювалася, що червоні вогники привернуть більше уваги з моїх очей до себе, ніж той зелений, а потім вони ще стали одним вогником червоним. Ну, коротше, це був суцільний стрес. І потім вже вжух-вжух-вжух, знову це протерли, промили. Операція пройшла успішно, можете вставати. Як це? Як це успішно? Я нічого не зрозуміла. Мирного майжеринку світ. Сьогодні надзвичайно-незвичайний день операції. Як ви можете помітити по моєму голосу, щось не так. Я перехворіла досить сильно десь 2 тижні тому. І таке враження, що воно ще не зовсім вилікувалось. Не знаю, чи дозволять мені сьогодні робити операцію, але ви будете зрозуміли. Я обрала британський офтальмологічний центр у Києві, в якому і проходила обстеження останні роки. І як ви могли зрозуміти, моїм основним страхом була відмова у корекції, тому що це був би повний фейл для всіх моїх планів. Проте так не сталося.
Тут я вже перестаю хвилюватись через відмову і починаю через операцію. Загалом, одне з найгіршого в такій ситуації – очікування, але й довелося недовго. О 10-й консультація з лікарем, потім заповнення документів, оплата, і вже об 11:20 я сиділа з анестезією. Сама операція тривала хвилин 7 і контрольний огляд через 30 хвилин. Це суто, щоб орієнтуватися у часі, але для мене все відбувалося зовсім інакше. На тебе твої очі кольор неба, і ти прошепочеш мені щось на вухо, сором'язливою знайш мою руку. Я бачу, готова рухатись далі, навряд мої справи не вдалі. Ти так мало говориш, ти так мало говориш, ти так мало говориш, але так багато робиш, ти так мало говориш, ти так мало говориш. Ти так мало говориш, але так багато робиш. Навіщо ви змушуєте мене це робити? Добре. Can you remember the...